Ну, якщо ви не збираєтеся виїжджати із міста, із Києва та із інших міст України, де теж є блекаути, ми можемо розказати вам, як зігріти помешкання без опалення. От про це знає наша журналістка Оксана Опришко, тож зараз ми її побачимо і будемо сподіватися, що її лайфхаки, ну, принаймні, точно знадобляться. Тому що, от, наприклад, я вчора ввечері дійсно шукав такі лайфхаки, тому що не було опалення, не було світла, і треба було якось виживати, принаймні, добу. Ну що ж, Оксана, чекаємо, розповідай. Тобі слово далі. Так, дякую, Андрій. Вітаю, глядачі. І тему тепла, з вашого дозволу, розпочну з пісень, точніше, з пісні. Холодно, як би не було, як би не дуло, співає Святослав Бакарчук і має рацію, бо трошки перефразуючи його слова, дійсно, якби не було тієї мерзотної москалятини, то не було б сьогодні цієї зими і холодно в наших оселях. Адже внаслідок ворожих атак на критичну інфраструктуру, зокрема останньої 16 січня, мільйони українців зараз взимку лишились без світла і тепла. Особливо сутужно мешканцям міських багатоповерхівок, бо життєдіяльність сучасних житлових комплексів майже цілком зав'язані на електропостачання. Немає світла, автоматично немає і тепла, бо теплоносії ганяють по системі саме завдяки насоси, завдяки електриці. Отже, нема світла, зникає і тепло, і багатоквартирні будинки швидко вистигають, коли на вулиці нуль, температура у помешканнях опускається нижче мінімально встановленого порогу у 16 градусів цьогоріч, цей поріг, вже за півдоби добу. У декого в квартирах під час блекаутів бувало 12, 14 і навіть 7 градусів. Температура, м'яко кажучи, некомфортна. Якщо у приватних домоволодіннях зазвичай є печі, грубки, каміни, там легше встановити ті ж самі генератор чи буржуйку. У квартирі щодо них існує ціла низка обмежень та заборон. Їх обов'язково обговоримо у наступних випусках. А сьогодні шукаємо лайфхаки, рецепти, як обігріти оселю підручними, так би мовити, кухонними методами. Я накопала для вас кілька, на мій погляд, найприйнятніших. Отже, поїхали. Пропоную розпочати, мабуть, із цеглини. Виявляється, досить корисна річ у міському господарстві. З неї можна добувати тепло. Щоправда, цеглина потрібна трошечки не така. Ця, бачите, з дірками. Нам треба повнотіла цегла. Вона може бути червона, але краще брати спеціально, ой, забула, як вона називається, але спеціальна вогнетривка цегла, яку використовують для будівництва камінів, пічок, тощо. Вона витримує температуру 1600 градусів. Відповідно, краще, швидше нагрівається і повільніше віддає це тепло. Отже, якщо у вас немає тепла, але все ж залишилось газопостачання, є газ, кладемо ось таку цю вогнетривку цеглину на газову конфорку, і спеціалісти кажуть, десь за 20-25 хвилин вона нагрівається до 100 і 100 з хвостиком градусів, і далі перекладаємо її, я не знаю вже яким способом, можна там придумати якісь ось на якусь таку підставку, керамічну чи ось таку металеву. І далі вона може випромінювати тепло кілька годин таким чином, нагріваючи помешкання. Дійсно, може на кілька градусів підняти температуру помешкання за умови, якщо ця кімнатка невеличка, до 10 квадратних метрів, і якщо ось таких посмажених цеглин у вас буде декілька, ну, щонайменше 5, так радять фахівці, експерти з виживання. Ну і цей спосіб от смаження цегли, він достатньо знаний, вже можна сказати, дідівський метод, його використовували ще у 90-ті, коли також були проблеми з теплопостачанням. І от зараз містяни повертаються, згадують цей рецепт. І у нас є відео, як одна із киянок от смажила цю цеглу, розмістила відео у соцмережі. Це відео набрало багато сотні коментарів і там тисячі перепостів. І от в коментарях люди в основному схвалюють цей рецепт, кажуть, ок, але дехто критикує, бо, мовляв, занадто дорого газ.
газ, наше дороге блакитне паливо використовувати ось для того, щоб ця цеглина кілька годин обігрівала оселю. Але у мене є аргументи на захист цього методу. Можна ж оптимізувати процес. Якщо ви готуєте, наприклад, у газовій духовці, то можна разом із приготуванням страви ось і розігріти цю цеглу. Отримаєте два в одному і свіженьку їжу, і кілька годин буде вам гріти ця цегла. Ну і також є варіант для помешкань, у яких немає газу, газового постачання. Можна взяти окопну свічку. За місяці агресії ми вже всі на зубок знаємо, як вони робляться. Жестяна баночка будь-якого розміру, гофрований картон, равликом туди скручуємо, заливаємо воском чи парафіном. І ось така свічка і горітиме кілька годин, і грітиме, і паралельно, ось якщо її підставити під якусь підставку зверху, оцю цеглину, то вона ще й нагріватиме цеглину, ця свічка, цеглина, відповідно, приміщення. Ну, з цим лайфхаком, здається, все. Переходимо до наступного. Наступний він, так поетично навіть можна сказати, називається свічковий камін або горщиковий радіатор. Чому так? Тому що у цьому, значить, рецепті два основні складові. Свічки і керамічний посуд. Це може бути будь-що. Глечики, наприклад, вазони для квітів. Головне, щоб їх було кілька, і щоб вони могли складатись один в одний, як за принципом матрьошки, різних розмірів. Ну, я, на жаль, не віднайшла там... Ось, у нас ось такий вазон для квітів, але він не дуже підходить, тому будемо використовувати каструлю. Вона керамічна. Отже, беремо свічки для цього методу, як це працює. Свічки, щоправда, аби краще і довше цей камін свічковий працював, потрібно, ну, потужніші свічки брати. У нас, бачите, вони декоративні. Додамо трошки настрою Андрію. Давай зрівняємо рахунок. В тебе є Новий рік не за горами. До речі, сірники у нас теж, бачите, камінні спеціальні. Значить, запалюємо ці свічки, а зверху має бути підставка. У нас... В даному випадку це решітка від мікрохвильовки. Ой, третя не хоче. Треба. Є. І, власне, можна будь-яку підставку, можна прямо ось ці глечики потім ставити на оці склянки з свічками. Я навіть бачила у Ютубі, ставили на ось сірникові коробочки. Ну, у нас, бачите, такий... естетичніший вийшов мені. Так, не так, заговорилось трошки. Далі беремо меншеньку, ось таку керамічну посудину. У мене це ємність для кави. Ось так ставимо. О, пішов процес. І зверху на цю малесеньку більшу оцю керамічну каструляку. От. Ось, така, ось такий у нас камінчик вийшов. Суть в чому? Що між оцими двома ємностями краще акумулюється це тепло і краще обігріває потім кімнату. Фахівці радять, що якщо там потужні, точніше кажуть, якщо там потужні свічки, то такий камін може працювати цілу ніч. Нагріває він, сам нагрівається до 170 градусів. І увага! Я не перевіряла, але не знаю, мені здається, може бути. Нагріває такий камін свічний помешкання, піднімає температуру аж до 5 градусів. Тобто, ну, уявіть собі, це суттєво. Тобто, якщо у вас упав стовпчик термометра там до 10-12 градусів, то плюс 5 – це скільки? 15-17, ну, вже досить комфортно, прийнятно для життя обстановочка. Так, трохи надиміла цим каміном. Що в мене далі? Так, згадаю, що далі. Далі у мене для вас... і ще забула сказати. Знову ж таки, можна тут використовувати два методи в одному. Знову ж таки, можна замість свічок використати ті самі згадані мною окопні свічки. Так? І буде нагріватися і ці ємності керамічні, і самі окопні свічки також будуть віддавати тепло. Ну і далі найпростіший... Для вас підготувала рецепт, значить, даруйте. Беремо рулон туалетного паперу,
Складаємо в будь-яку жестяну ось таку банку ціляком. Заливаємо це все цілою пляшечкою медичного спирту і підпалюємо. Я, чесно кажучи, не перевіряла, але знову ж таки експерти стверджують, що ось такий саморобна спиртова свічка працюватиме і грітиме помешкання приблизно 3-4 години. Так, ну і що в мене далі? Далі у мене ще кілька порад, окрім лайфхаків. Ще ж потрібно напередодні, раптом ви втратили тепло, ще потрібно подбати про утеплення квартир. Є кілька порад з утеплення квартир, які, сподіваюся, будуть вам корисні. Ну, насамперед, фахівці з виживання рекомендують під час відключення тепла родині тимчасово пересиплитись у найтеплішу кімнату у квартирі і зосередитись на обігріві ось цієї площі, куди ви тимчасово переселитесь. Перш за все, потрібно позбутись витоків тепла через вікна та двері, які сифонять, через які постійно сквозить, втрачається найбільше цього тепла, аж чверть. Ну, тобто, уявіть собі, якщо у вас прогріта кімната до 20 градусів, то через оці вікна і двері дуже швидко може вивітритись температура до 15 градусів і нижче. Найпоширеніша проблема холодних вікон – це неякісні ось такі зношені, стерті ущільнювачі, і їх треба замінити терміново, і це всім по кишені. На ринку безліч варіантів, ось такі поролонові є, ну, сучасніші моделі, прогумовані на самоклейкій основі, і ну, коштують вони, ну, я ж кажу, це всім доступно, всім по кишені, в районі 100 гривень цілий рулон на 10 метрів, отож позбутися цієї проблеми неважко і недорого. Крім того, ще на вікна експерти радять придумати якісь щільні штори. Раптом їх у вас немає, можна придбати, або замість штор можна, ну, щось придумати. Наприклад, якийсь плед. Головне, щоб він був цупкий і не пропускав ту холоднечу, яка акумулюється у віконному просторі. Штори варто закривати на ніч, коли найхолодніше, і навпаки розкривати у сонячну днину, аби кімната вбирала сонячне тепло і було тепліше. Ну і загалом, що то я вже згадала про пледи, текстиль, загалом експерти з виживання радять ось такими теплими речами текстильними оздобити всю кімнату, де ви будете тимчасово перебувати зимою. На долівку обов'язково кинути побільше килимків, побільше ковдр, подушок на дивани. І таким чином ви теж заощадите тепло. Як кажуть фахівці, текстиль дозволяє уповільнити охолодження кімнати в половину, до 5 годин замість 2-3. І наостанок, в усьому шукаємо позитив. У прохолоді теж є свої плюси, пам'ятаємо це. За нижчих температур, зокрема, краще зберігається молодість, зокрема, шкіри, а ще у холоднечі краще працює мозок, доведено вченими. Отож, користуємось моментом, креативимо та генеруємо нові ідеї з виживання. Зустрінемось на цьому з глядачами. Прощаюсь, ну і далі тобі слово, Андрію. Дякуємо, дякуємо, Оксано. От мені ця от штука, я якраз її вчора збирався зробити. Як камін там... свічковий. Так, свічковий, да, камін. От... Я ще забула уточнити одну річ. Навіть ми приготували підбірку фото. Їх можна, до речі, кого хто не хоче заморочуватись, можна придбати.